Якщо Діма дивиш, бо падла, якби там значить, робить, значить, і біля той рекорд сіл, because рів там дичиш цим голосом, он пап дал, значить, і дихе, значить, а рекорд от де стрітет, і де форест. Перейду на русский, сразу случай, значить, а що йому вже в них диктофон, може, вони приведуть до мене, інформацію до того, як я передам. Я говорю, втал дичиш в башку, що я записываю кадр, видиш ли, в лесу, блядь, я занимаюсь в лесу жесткими нагрузками, которые равна военным нагрузкам. Мне не до кадра. Кадр делается для security. Тварь.